Доброго дня! Мій особистий результат по лікуванню хребта. На фоні повного здоров'я, але сильного емоційного стресу в мене була проблема з хребтом. Півроку я лежала, я не могла ходити, в мене дуже болів живіт і болів поперекова зона. Я перепробувала всі методи, які були можливі. І плазму, і невропатолога, і 10 уколів, різних 10 уколів, нічого не допомагало. Пройшла очищення організму, мені зробили внутрішньовенну терапію, що заспокоїла мою нервову систему. Пройшла витягнення, вісцеральну терапію, пресотерапію і відновила свій хребет. Дуже задоволена, дякую, знов допоміг мені медичний центр. Це методика, яка застосовується і рятує життя, рятує здоров'я людям.